Žarka oče, Nistroj. Okay. Let's go. Gamarjova abkhaze toshes. Lurjom tevotet ro sanatori. Momenat ramze sinatlis impeni. Romelis vrcelie momagebeshe igive palma sadodes memshvenier makalma gaditera chuma leksiche momagebe shobliuri gem momagebe shobliuri mi შენი ძველი მეგობარი წმიცა გამარჯობა აფხაზეთო შენ შავო ზღვაო თეთრო სანატორია მომენად რა შენებური ეშხი მომენად რა ზღვა რომელიც ვრცელია მომაგებე შენ იგივე პალმა სატოდეს გაბიწერა ჩუმა ლექსი ჩემი მომაგებე მშობლიური გემი მომაგებე მშობლიური მიწა შენი ძველი მეგობარიც მიწა გამარჯობა აფხაზეთო
გამარჯვება საქართველოს შენი. Ну що ж, ми знаємо, що весь світ вважає, що українські дівчата є одними із найкрасивіших дівчат. Влада, погоджуєшся? Безумовно, для тих, кого немає, скажіть, а вони зайдуть на прямий канал Ukraine Rulif і прямо звідси побачать пряму трансляцію самих красивих дівчат і саме гарне виконання. Так, ну і до чого я вела? Зараз це ми доведемо. Зараз ми запрошуємо на сцену чудову співачку та просто красуню Яню Ткачук. Я би хотіла співати пісню про наш рідний український край і що він завжди залишається в нашому серці. Зараз я хочу заспіти пісню, яку я хочу посвятити всім нашим солдатам і всім тим, хто чекає на них, і, на жаль, не всі вертаються додому. І пісня Тіни Кароль, яка називається «Закрили твої очі».
Як ти живеш, навіть не знаю. Дивна стіна мене тримає. Дякуємо. Ну, я співати не буду, це я просто під музику люблю виходити. Шановні друзі, наша програма продовжується. До мене підійшла одна жінка і сказала, я з Росії, але я хочу щось сказати українському народу. Наталія, пожалуйста. Здравствуйте, дорогі друзі. Я із Санкт-Петербурга. І я вирішила буквально зараз, вот 2 хвилини назад, вийти і поздравити вас з цим прекрасним праздником. І показати вам, що... Есть люди в России, которые вас любят, которые за вас переживают. И что Крым не наш, Крым ваш. И что Путин сделал... Я даже не знаю, как это назвать. Но что он просто бандит самый настоящий. И я уверена, и вы знаете, я больше переживаю за Россию, потому что она бежит, она просто несется в яму. А вот Украина, она цветает. Она будет прекрасным государством. У нее будет все прекрасно. Потому что этот Майдан... Я так жалею, что не была на Майдане, что я почувствовала этот воздух свободы. Это такое счастье побыть там. Так что я вас поздравляю, я вас всех люблю. Дякую, Наталья, щиро.
Далі я хотів би запросити туди людину, який є і пастор, і керівник капеланів. Рустам Фатулаєв, прошу вас, старший пастор церкви Скинія, і також керівник капеланів серед християн. Прошу вас. Серед християн віри євангельської України, я добавлю. Мир вам, брати і сестри. Знаєте, це привітання ми часто говорили раніше, але не могли вкласти смисл. Сьогодні українці дуже добре розуміють, що таке мир. І сьогодні українці дуже потребують миру. І знаєте, що я вам скажу? По-перше, хочеться вам подякувати. Подякувати всім, хто підтримує Україну, хто молиться за Україну. Ми дуже цього потребуємо. І знаєте, на сьогоднішній день Україна столкнулася з таким ворогом, що здається, що перемогти його неможливо. Бо він дуже сильний, дуже підставний, дуже підкупний, дуже коварний. Але знаєте, я пригадую слова Ісуса Христа, який сказав, те, що неможливо для людей, можливо для Бога, тому що для Бога все можливо. І чому ми сьогодні молимося до Бога? Тому що ми розуміємо, тільки Бог може захистити нас. Але, знаєте, ми капеланське служіння, служіння на фронті, на передовій. І скільки ми знаємо, приїжджали на передову, всі наші воїни, практично всі, атеїстів нема, всі моляться. Я говорив з одним полковником, це ще було на початку, і він каже: браття, моліться, бо тільки Бог нас захистить. Він каже: ми знаємо молитву. Коли стріляли гради, ми 6 годин сиділи у цій ямі, і всі молились, хто як міг, і всі вижили. Я благаю вас, прошу вас, моліться за Україну. Знаєте, але що таке молитва? Біблія говорить, 18 розділ Єремії, Бог каже, дехто каже, ну без волі Бога нічого не може статися. Дехто каже, а от вже Путін буде нападати, а ніхто вас насправді не захистить. І ми це розуміємо. Але ж, дивіться, Бог говорить в книзі пророка Єремії, якщо 18 розділ, якщо я попущу якомусь народу, просто народу, і прийде до нього військо, і воно буде мати, ну, що буде знищений цей народ. Якщо цей народ почне молитися, відвернеться від злих діл, витриметься, почне правдиво жити, я відміню це. І сьогодні наше завдання – молитися до Бога і вирівнювати наші шляхи. І цей приклад коротенько із книги пророка Іони. Коли Іона прийшов пророкувати, що Ніневія мала бути знищена, Бог оприділив це. А коли люди почули Ніневі слово Іони, то вони всі почали каятися, і цар, і вельможі. І я прошу вас, вони зійшли зі свого престолу. Вони спустились вниз, вони розідрали свої одежі, вони посипали попелом свої голови для того, щоб Бог помилував. І сьогодні я прошу молитися за нашу владу, щоб вона потихеньку спускалася з престолів, щоб вона ближче ставала до народу. Дозвольте мені один приклад. Один приклад. Ну, я трошки там строю хатинку в Києві, 2 роки вже не можу заселитися, світло коштує 10 тисяч доларів. Це не для того, щоб ви збірку зробили. Нічого, ми виберемося. Але в окупованому Криму в нас є церква. І там пастир також побудував хатинку, йому світло коштує 500 доларів. Що це таке? Чому це так? Влада має... О, ви знаєте, що я говорю? Я знаю, куди я повернусь. Моліться про мене. Але влада, всі мають повернутися до людей. Спуститися з престола. Спуститися вниз. І ми також спускалися з престола. Знаєте, ми жили в церкві, ми не розуміли, що це таке. І наша сестричка з Росії каже, вона не пала на Майдан, а ми приїхали на Майдан. Ми спустилися з престолу, щоб подивитися, що там. І коли ми побачили, як людей просто так, студентів, вбивають на наших очах, ми зрозуміли, нам треба залишитися з цими людьми. Нам треба бути разом з ними. Нам треба вийти з свого престолу, спуститися з нього.
і допомогти цим простим людям. Ми не розуміли, що нам треба бути в армії. Але коли почалась війна, ми поїхали туди подивитися на фронт. І знаєте, коли ми приїхали, я там спілкуюсь з офіцером, повернувся, дивлюсь, стоїть солдат, автомат поставив, взяв граблі і щось там розгрібає. І я думаю, ну хіба українцю потрібен автомат? Йому потрібна земля. Дайте українцю кусок землі і не торкайте його, і він вас торкати не буде. І коли ми хтось мене розуміє тут чи ні, українці? І коли ми бачили цих людей, ми зрозуміли, нам треба йти з престолу, з нашого, і бути разом з цим народом. Я дякую вам, я знаю, що ви сходите з своїх престолів для того, щоб допомогти Україні. Всім нам потрібно спуститися до людей і допомогти їм. Благослови вас Господь, і нехай живе Україна, і нехай живе з Богом. Амінь. Дякуємо. Що, шановні гості, все менше часу залишається до нашого гала-концерту. Я хочу вам нагадати про те, що сьогодні на нас очікує буквально за півгодини фешн-шоу. Ви побачите дуже красиву колекцію українських вишиванок, яка приїхала із України, яку було зроблено в Україні. Я думаю, що ви вже встигли бачити просто так у наметі. І дуже скоро зможете побачити все це на сцені. Ну, а ми продовжуємо нашу програму, так? Так, зараз саме програма буде від Славі Хорал, один із самих, я називаю для себе, інтелігентні хорів. Ну, я не знаю, взагалі, чи є інтелігентний спів музика, але саме мені так здається. А настільки все Паша Кравчук може вивести, що я просто заслухаюсь і запевняю, що у вас така думка зараз буде. Поки що хор виходить, я хочу нагадати, шановні друзі, з лівої сторони ще є вишиванки, які зроблені в Україні. Будь ласка, підійдіть, подивіться вишиванки трошки далі. А так само можна ще й українські сувеніри також придбати. Якщо ви сумуєте за Україною, ми впевнені, що ви сумуєте за Україною, то також українські сувеніри чекають на вас. Ну і якщо ви побачите щось, власне, воно йде все на благодійні проекти. Трошки далі стоять бізнеси. Я вас заохочу, будь ласка, підійдіть до кожного бізнесу, поцікавтесь, який сервіс вони предоставляють. Тому дякую їм, ви бачите це свято. Це не зробили якісь окремі люди, окрема організація, це зробили всі люди, всі бізнеси, які, власне, підтримали. Я вас прошу, підійти до кожного з них, візьміть бізнес-карточку. Якщо вам понадобиться колись їх бізнес, ми просимо вас скористуватися їхніми послугами. Ірина, про кухню нагадай трохи. Ну, звичайно, якщо ви, знову ж таки, сумуєте з українською кухнею, на вас чекають дуже смачні українські страви, справжні українські, зроблені справжніми українцями. Тобто ми вам пропонуємо пригадати смак українських страв. Коли я ходив на радіо, розповідав, що буде українська кухня, і після ефіру бувало, мені друзі дзвонили, запитували, чи будуть йолопи. Йолопи є, приходьте, пригощайтесь. Йолопи – це по-правильному голубці. Голубці. Так? Голубці, ще там багато різних блюд, підійдіть обов'язково, дуже смачно, вже жара трошки впала. А для ваших дітей там є морозиво, квас, холодна, гаряча кава, все, що ви бажаєте. А свято тільки-тільки починається, так як вже стало не дуже так жарко. Ну і хочу ще пригадати ще одних наших партнерів, про них ми сьогодні не говорили. Завдяки ним сьогодні відбудеться гала-концерт, це івент-агенція Art Lab. Саме вони привезли, допомогли привезти до України наших сьогоднішніх гостей гала-концерту. Якщо ваші друзі і родичі не змогли сьогодні бути тут, але в них є інтернет, і ви знаєте, що таке YouTube, будь ласка, тиснуть їм Ukraine Relief, вони зайдуть на YouTube, наберуть Ukraine Relief, можуть зайти на канал і дивитися пряму трансляцію, прямо що відбувається тут сьогодні. А саме, шановні наші телеглядачі онлайн, ми щиро вас вітаємо. Дякуємо, що ви сьогодні в нашій компанії на цьому святі. Так, ну що, я думаю, що час вже послухати чудовий спір Славі Хорал. Славі Хорал, зустрічайте!
Це був хор «Слава Хорала» під керівництвом Павла Кравчука. Паша, дякуємо за участь. Шановні друзі, нагадаю вашим родичам і знайомим, що прямо зараз йде пряма трансляція на каналі YouTube. Вони мають просто зайти і набрати «Ukraine Relief» і бути прямо тут разом з нами в цій приємній атмосфері. Ну, а зараз ми хочемо запросити до сцени людину, яка... Можна назвати серцем України, не дивлячись на те, що вона прожила більшість життя в Русі та в Америці. Трошки пізніше ми до цієї людини підберемося, але зараз запрошую на сцену людину, яку всі чекають. Єпископ християн віри євангельської Михайло Степанович Паночко, прошу вас. Вам слово, будь ласка. Шановні сестри і брати, шановні українці, грузини, армяни, найперше, в цей чудовий вечір на цій Богом даній землі ми всі разом скажемо «Слава Ісусу Христу!» Дані часто вигукували іншу славу. І мені приходилося бути там не раз, де тисячі людей збирались на молитву за Україну. І ми сьогодні теж, після короткої промови, ми будемо з вами молитись. Хто підтримує таку ідею, підніміть руку. Це буде молитва за Україну. Раді цього я приїхав тисячі кілометрів, все залишив, щоб бути з вами. Тому зараз увага. Я скажу і підніму три рази руку, ви скажете три рази слава. Добре? Зрозуміли? Ісусу Христу! Отак треба робити все. Найперше хочу привітати із святом нашої України, неньки нашої. 25 років незалежності, це чверть століття. І я дуже-дуже вдячний Богові, що Україна є незалежною країною. Ми маємо велику свободу проповіді Євангелії. Я можу говорити те, що думаю. Я можу виступати у парламенті і казати депутатам, що написано у Біблії. Бо я глибоко переконаний, Україну не змінять політики. Україну змінить Господь. Коли слово Його почне діяти в серці кожної людини. Я в тому переконаний, бо знаю на практиці свого власного життя і на практиці Сполучених Штатів.
Хто підняв цю країну? Вірчі люди. Які президенти молилися і не соромились ставати на коліна? В Сполучених Штатах. Чи бачили ви в Радянському Союзі, чи в інших країнах, щоб наші президенти чи депутати молилися? Десь там куточку. І нема успіху, і не буде. Бо хто соромиться Господа, той успіху мати не буде. Май сім п'ядей во лбу, кажуть росіяни. Но Слово Боже, воно є світильник нозі нашій і світло стежці нашій. Що робити далі? Ви чули політичні такі промови? Ви чули національні пісні? Но для України номер один. Номер один. Україні треба схилитись перед Богом. Україні треба повернутися лицем до Бога. І можна завдати запитання сьогодні, що далі робити? Бог подарував незалежність. Хтось виїхав сюди, підтримує, молить, жертвує, благословляє. Від імені українського народу я вам сердечно дякую, що ви такі добрі люди. Хай вас Бог благословить сотеро. Продовжуйте робити добро. Що робити? Я думав над цим. Що далі робити? І виявляється, в Біблії є точна відповідь, що далі робити. Якщо ми відкинемо цю Біблію, ми ходимо в темряві і знову заліземо в тупік. Наламаємо знову дров, будемо будувати без Біблії, це будівля без проекту. Тому, дорогі мої, номер один, що робити? І я знайшов в Біблії чотири відповіді. Дозвольте прочитати їх. Що нам робити далі? Запитав кількатисячний натовп людей, приблизно так, як нас тут з вами. У день П'ятидесятниці апостол Петро проповідував. І людей взяло за серце. І вони сказали, що нам робити? Цікаве завдання. Я би дуже хотів, щоб ми ставили перед собою серйозне запитання. І буде відповідь серйозна. Що сказав Петро? Виїжджайте в другу країну, робіть революцію, наступайте на Росію, щось інше. Відповідь була одна. Цей муж побачив кілька тисяч народу. Він номер один, що треба робити. Покайтесь. Що нам робити? Робились люди. Покаяння номер один, щоб змінилась ваша і моя натура, характер, серце, душа і життя. Христос прийшов не робити переміну в країнах. Христос прийшов переміну зробити в мені в серці і в вашому серці. Скажіть амінь. А ми хочемо, щоб Бог десь діяв, а своє серденько моцно заховали, і кажуть поляки, гуля душа, пекла німа. Є пекло. Що робити нам? Сказав апостол Петро, дає відповідь. Дії святих апостолів. Другий розділ, 37-38 вірш. Покайтесь і хрестіться. А чому він не сказав віруйте? Тому що євреї були віруючі люди. Ну їм треба було каятись. Може ми віруючи євангельського напрямку, католицького, православного, не соромся, дорога душе. Покаятись, коли ти і я неправильно робиш, думаєш, поступаєш. Покаяння – дуже хороша штука. Після неї йде Боже благословіння. Що ми маємо робити? Що мені робити? Запитав наляканий сторож в тюрмі у місті Пилипах, коли затряслась тюрма. Коли відкрилися двері вночі. І цей сторож припав до апостола Павла і сили, і заявив, що мені панове робити? Що ж відповімо? Він йому не сказав, де до церковці, він не сказав, свічку поставу, він не сказав, там щось друге робити, він не сказав. Знаєте, що він відповів? Не я, а він. Він відповів їм, відповів йому, віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти і весь твій дім. Чому він йому сказав віруй? Бо це була невіруюча людина.
це був не єврей, це не був євангеліст, не католик, не православний. Це був невіруюча людина. Що робити? І йому відповідь: віруй в Господа. Дорога молодь, дорогі батьки, віра – це світильник, віра – це основа. Без віри держава не може існувати. Без віри Богу догодити неможливо. Йдемо далі. Що нам робити? Що мені робити? Запитав багатий юнак, уже релігійний, уже знав писання, уже ходив до храму, як де ми ходимо, правда, по неділях, бо нема більше часу. Він знав добре писання і був добряк, як ми з вами сьогодні. Шанував батька і матір, не чинив перелюбу, не крав, не брехав, як нині багато це роблять. Але він відчув в своєму серці, щось йому бракує. І він підійшов до Ісуса і каже: Господи, що мені робити, щоб унаслідувати вічне життя? А Ісус йому сказав: от заповіді Божі виконуй. Він каже: я це виконав змалку, то що мені ще бракує? Чимало нам, християнам, які ходимо в церкви, в храм, дома молити, є речі, які порой нам щось бракує ще. Ми не впевнені у нашому спасінні. Якщо би сьогодні роздати анкету тут, нам тисячам людей, чи ви впевнені в спасінні, як би ми відповіли? Хто його знає? А Бог один знає, а то знати неможливо. І було би багато питань. Чи не так, шановні мої? Так не має бути. Цей юнак відчув, йому щось бракує. Коли нам щось внутрі бракує, у нас є сумнів. Ми не маємо впевненості. А віра – це є впевненість невидимим. І Ісус сказав цьому юнаку на основну причину: іди, продай свій маєток, роздай Богом і слідуй за мною. І юнак зажурився. Отой релігійний, такий, знаєте, добря, подібний до нас з вами. Зажурився і відійшов. Більше за Ісусом не йшов. Чому Ісус йому не сказав? Люди не бачили тайного ланцюга, мотузка, яким був прив'язане серце цього юнака. Може, ти ходиш в храм, але твоє серце прив'язане невидимим шнурком. Може, до чужих жінок. Може, прив'язане до долара. Може, прив'язане до п'янства. Може, прив'язане до чогось іншого. Це йому тут зор, який тримає за твоє серце. Бачить Бог. Тому він сказав, що з тим треба розв'язатись. Що нам робити? Покаятись, вірувати. Третє. Треба нам робити людям добро, не прив'язуватись до матеріальних речей. Бо матеріалізм – це є продукт атеїзму. Матеріалізм – це є продукт атеїзму. Біймося цього. Маємо добро. Ідемо далі. Четверте. Четверте. Прийшли люди масово. Кілька тисяч людей на берег Йордану. Підійшли до Івана Хрестителя. Ви чуєте? А він хрестить людей. Не дітей, а старших людей. Хрестить, а вони каються. Люди відчули потребу в переміні, у внутрішній реформі, у тій революції, у внутрішньому майдані. Підійшли люди і кажуть до нього: що нам робити? Читайте. Читайте, шановні Євангелії. Написано в Євангелії Луки, 3 розділ, 10 вірш написано. Що відповів їм Іван? Він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай одну віддасть ближньому. Так само, коли має поживу, нехай поділиться з тими, хто не має. Дорогі мої, йде мова, щоб мати дух милосердя. Не їсти тільки, щоб з жиру очі вилазили. Не купляйте дорогих речей і не тратьте гроші на непотрібні речі. Хай ваші фінанси, хай ваше серце послужить людям. А хто служить людям, той служить Христу. 25 розділ дає відповідь Івана і Матвія. На суді стане мільйони людей. І він їх розділить на двоє. Направо і наліво. І до тих, хто були справа, він скаже:
На якій стороні ти будеш, дорогий мій друже? Права сторона і ліва. До правої він сказав: я був голодний, ви мені дали їсти. Я був нагий, ви мені дали одіж. Я був у тюрмі, ви мене відвідали. Я був в лікарні, ви прийшли до мене. А праведники кажуть: ті, які працювали, чинили добро, жили не тільки для себе, не були самовлюблені, закохані, ой ми, і так далі. І гординя розпирає груди. Ці люди служили людям. Слухайте, що відповів Божий син. Все, що ви зробили найменшому із цих людей, ви мені зробили. Наслідуйте благословенне царство Отця мого. Так почули ті, що справа, а зліва, знаєте, ліва партія комуністична. Все вона ліва, і все вона ліва. Може, ти на ліво ходиш? То слухай, що було сказано до тих мільйонів, що стояли наліво. Він їх розділив, і він сказав: я був голодний, ви мені не дали їсти. Я був нагий, ви мене не оділи. Я був спрагнений, ви не дали мені води. Я був в тюрмі, ви мене не відвідали. А ті з лівої сторони здивувалися і кажуть: Господі, а де ж ми тебе бачили? Я ставлю питанням собі і вам. Чому вони не побачили нужди бідної, нещасної, скаліченої людини? А тому, що життя було егоцентричне. Життя було направлено тільки для себе, ще для своїх діток і бай, і весь домашній рай. Вони не мали духовних очей. Вони були духовні сліпі. Вони користувалися земним. Їли, пили, спали, вставали, робили і оп'ять 25. Дорогі мої, люди, які не бачили потреб інших, до них Син Божий заявив: ви не зробили людям, ви не зробили мені. Ідіть, огонь проклятий. Дорогі мої, я закінчую. Другою стороною, це торкається кожної особистості чоловіка і жінки. Ми маємо на номер один покаятись в наших гріхах. Де б ми не жили, який би ми статус не мали, якої б ми мови не говорили, покаяння – це переміна життя, думок, поступків. Друге, кожна людина, яка покаялась, має жити вірою, праведний вірою житиме. Віра і людина, яка покаялась і увірувала, вона має думати за ближнього. Вона має перевіряти себе, як той юнак. Може, мене щось тримає? Да, ходжу в церкву, ходжу в дім молитви, співаю у хорі, навіть проповідую, но щось тримає. Може, тебе тримає гординя? Може, тримає користолюбство? Може, тримає серебролюбство? Може, блуд, п'янство чи інша якась недобра штука? Розв'яжися, ти сам не розв'яжешся, прийди зі своїм шнурком, не ходи, як собака з ланцюгом на шиї, а піди до Ісуса і скажи: я не можу кинути п'янства, я не можу кинути курева, я не можу кинути, щоб не брехати, я не можу покинути духа непрощення і інших речей. Скажіть Ісусу, і Він розв'яже душу нашу. Він прийшов розв'язати зв'язаних людей. Тому що ніхто так не бажає людям свободи. Ніхто так не бажає тобі і мені щастя, миру, радості і свободи, як Божий Син, який висів на хресті. Він здобув мені і вам свободу на Голгофі. Віруй в нього, спасений будеш. Покайся, прощений будеш. Провір своє серце і йди з тим до Бога, і Він тебе помилує. І далі на тому віра закінчується. Треба творити добрі діла, бо віра, Біблія каже, віра без діл є мертва. Хай вона євангельська. Вона може бути мертва, якщо без діл. Може православна, може католиця. Якщо тебе не тягне робити людям добро, з тобою є проблема і зі мною. Чому? Біблія говорить чітко і ясно, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. І мати торгувала чудові слова. Коли робиш добро, а люди на це не зважають, все рівно роби добро. Коли ти робиш добро, і люди тебе принижують і сміються, все рівно роби добро.
тому що це є твої особисті відносини між тобою і Богом. Дорогі мої, хай Бог благословить. Тепер відносно України. Що нам треба робити? Номер один – любити свою країну, бути патріотом своєї країни. Хто з Білорусі, будьте патріотами своєї Білорусі і моліться. Хто є росіяни, моліться за Росію, бо її чекає велика біда. А ми маємо молитись за нашу країну, бо так написано, щоб ми молились за свій народ і за всіх людей. Друге, що має робити християнин відносно держави, відносно українського народу? Номер два, молитись заступницькою молитвою за всіх людей, за український народ. Мойсей заступався за мільйони людей. Даниїл схиляв коліна і молився за Ізраїля. Визнавав гріхи і каявся. Хто нині ступиться за Україну? Політиків купа, промов блискучих купа, а віз до нині й там. Хіба не так? Чому? Розв'язка є в Божих руках, а йому слава належиться. Давайте у молитві. Ви можете сказати, ой, що я можу зробити? Біблія каже. Каже, один